Північна Корея відновила частину майданчика для запуску ракет, який вона почала демонтувати торік. За даними південно-корейського видання Yonhap, на ядерному об'єкті замінили дах та двері. Решту деталей поки що не уточнили. Активність на стартовому майданчику також зафіксували американські супутники. Нагадаю, лідери США та Північної Кореї на другому саміті в Ханої не змогли домовитися щодо ядерного роззброєння КНДР.